Пані Лариса разом з онуком в квітні евакуювали з Херсонської області. В лікарні опинилася із рваною раною обличчя. Покусала нас собака. Так от вийшло, попали ми сюди. За щочку схватила. Тепер ми малюємо на зло собаці, малюємо кота. Продовжують приймати пацієнтів та оперувати навіть без електропостачання у хірургічному відділенні дитячої лікарні. Завідувач Володимир Лебединський розповідає, на такий випадок готові альтернативні види живлення. Годин 5, мабуть, світло відсутствувало. От, на даний момент у нас готувався хлопчик до оперативного втручання, тому поки була проведена йому предопераційна підготовка, генератори були підключені, світло було. От, і для наркозних апаратів, і для нашого освітлення. От, тому ніяких тут недорозумінь в цьому плані не було. Третій місяць у відділенні перебуває ось цей хлопчик. Дитина народилася із вагою 850 грамів. Він потребував постійної кисневої підтримки, каже завідувач інтенсивної терапії новонароджених Іван Анікін. Він росте вже 2,5 кілограми. Вже дихає самостійно, але під час відключення так, в нього ще була респіраторна підтримка, всі апарати працювали. У нас тут є такий дуже потужний безперебійник, який дозволяє тривалий час на ньому працювати, декільком ліжкам інтенсивної терапії. А якщо там є якісь проблеми з безперебійником, то є генератори. Під час повітряної тривоги ми знаходимося тут, продовжуємо лікування, лампа фототерапії, продовжуємо всі маніпуляції, продовжуємо тут годувати дітей теж. Для кожної матері є кроватка, і для кожної дитини теж є кроватка. Медсестри постійно знаходяться з мамами та з дітьми. У лікарні готувалися до можливих перебоїв з електрикою ще з весни, розповідає головний лікар Юрій Борзенко. 15 листопада, коли після російських обстрілів зникло електропостачання по всій Україні, в закладі впродовж 3 хвилин підключили екстрене живлення. Все, апарат готовий до запуску. Хто за що відповідає, який генератор перший включить, який другий, який раніше запустити підрозділ, який пізніше підрозділ. Це ми розбивали гарантійний момент. Другий раз, коли було вже у нас вимкнення світла, відпрацювало як часи. Надіємося, що той бензин, та соляра згниють в генераторах, і ми більше ніколи не будемо їх заводити. В обласній дитячій лікарні наявні 10 генераторів. У разі необхідності вони дозволяють медзакладу повноцінно працювати протягом 7 діб. Крім того, заготовлені лампи освітлення на акумуляторах, альтернативні засоби тепла, запаси продуктів та води. За словами Юрія Борзенка, цих запасів вистачить не менше, ніж на півроку. Анна Черевата, Владислав Киящук, Суспільне новини, Запоріжжя.